Чи буде в Польщі третя хвиля локдауну та нові обмеження, які вже вступають в силу починаючи від 23 лютого? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я постараюся вам детально розповісти, яка ж інформація вступає в силу сьогодні від 23 лютого. Ну і що ж зміниться для людей, які приїжджають на територію Польщі? 22 лютого, друзі, ввечері Рада міністрів Польщі опублікувала нову уставу, в якій йдеться про нові обмеження, які вступають в силу після дня публікації цієї? Устави, тобто, вже починаючи від 23 лютого, ну і що ж зміниться для людей, які приїжджають до Польщі, хотів би одразу вас на початку заспокоїти, що третьої хвилі локдауну поки що в Польщі не буде, адже тут ситуація, як наразі, поки що стабільна. Ну і звичайно. Тест на коронавірус при в'їзді до Польщі не є обов'язковим. Він є добровільним, наприклад, якщо ви не хочете проходити 10-денну самоізоляцію в Польщі. Детально ознайомившись, друзі, із цією уставою, опублікованою вчора, я перейшов на сайт Стражгранічної, де побачив нові зміни. А саме, на початку відразу хотів би сказати, що поляки і всі громадяни ЄС, які будуть повертатися з-за кордону до Польщі, будуть зобов'язані або ж проходити 10-денну самоізоляцію, ну або ж здавати тест в тій країні, з якої вони прямують. І якщо тест буде негативним, то ви зможете приїхати сюди без самоізоляції. Також на сайті Страж Гранічної є чітке посилання, які ж тести. Підходять для того, щоб звільнитися від проходження самоізоляції, я звичайно залишу вам друзі посилання в описі до цього відео. Також, друзі, є зміни в інформації відносно в'їзду студентів та їх опікунів, а саме про те, що студенти будуть звільнені від самоізоляції лише ті, ну і звичайно, опікуни. Які не проживають на території Польщі, тобто, якщо ви в Україні проживаєте і навчаєтеся в Польщі, або ж хочете розпочати тут навчання, то ви і ваш опікун, який буде вас супроводжувати, будете звільнені від самоізоляції. Ця ж сама інформація стосується і тих людей, які супроводжують неповнолітніх дітей, які навчаються в школах або ж в дитячих садочках. Щодо змін, друзі, відносно носіння масок, про які я говорив в минулому відео, то поки що їх немає. Також, друзі, зміни відбулися і в реабілітаційних центрах. Можливо, не всім це цікаво, але якщо ви хочете поїхати до реабілітаційного центру на території Польщі, то вам потрібно за 6 днів зробити. Тест на коронавірус, і якщо буде він негативним, то ви без проблем зможете перебувати в такому центрі. І важливо, що цей тест повинен оплатити народовий фонд здоров'я. Зміни, які відбулися в казино, це єдине, що тепер там зможе перебувати одна особа на 15 метрів квадратних. Ну і також уже не можна буде брати напої там, ну і також перекусити Казино, так як раніше медіа дуже сильно озвучували, що все закрите, всі бізнеси, а казино працює як в звичному режимі. Також там ще деякі зміни, друзі, відбулися в цій уставі, але про це я вам вже не буду розповідати, адже це стосується в більшості поляків і нам воно взагалі не цікаве. І якщо, друзі, у вас ще залишились якісь додаткові запитання, ви завжди можете написати їх в коментарях під цим відео. І я при можливості вам відповім. Також, друзі, не забуваємо писати свої історії відносно перебування в Польщі, перетину кордону, як ви здавали тест, на якій мові, чи вдалося вам пройти без проблем кордон, ну і іншу практику, яку ви можете написати в коментарях і поділитися своїм досвідом із нашими підписниками. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео!